Весільні дрони на варті нашої свободи. Безпілотники, якими колись із висоти пташиного польоту знімали краєвиди та свята, тепер допомагають нашим захисникам нищити ворога на фронті. В наступному сюжеті, створеному спільно з кореспондентами військового телебачення, історія просто неймовірної кмітливості українських воїнів. Як наші хлопці просто з-під носа у росіян потягли ворожу рацію та ще й взяли у полон бійця за допомогою безпілотника. Дивіться. Ці електронні жуки піднімаються високо в небо, щоб допомогти нашим бійцям вистежити позиції ворога. Втім, кмітливість українських бійців не знає меж. Для них безпілотники – ще й викрадачі орківського майна. Ще донедавна такі дрони ми використовували для зйомки святкових заходів. Згодом вони стали відомі українцям як вірні помічники наших воїнів у розвідці та коригуванні вогню. Сьогодні вони навіть захоплюють в полон росіян та крадуть їхні речі з позицій. Ось так за допомогою дрона військовослужбовець із позивним «Стайгер» намагається поцупити у ворога рацію. На перший погляд, місія не здійсненна, але не для наших сміливців. Є задача, є рація, було сказано, забрати. Походу видумали, взяли круг, прилетіли спочатку, попробували на великій висоті, не виходить, піднятися. Потім давай нагліти, прилетіли майже на метр від землі. Один дрон, дрон прикриття з вогами, з гранатами висів надо мною. Дивився, щоб ніхто не виліз, мене не стрельнув. А я тут летів, сантиметрів 50 метрів, забрав рацію і полетів. І все. Мирослав на війні з 2018-го. За цей час зрозумів, безпілотники – просто незамінні помічники на фронті. Вони допомагають точніше бити по цілях та економити боєприпаси. А на цих кадрах російський окупант намагається втекти від українського безпілотника, шукає укриття. Втомлений та переляканий, врешті-решт, він здається у полон. Я йому помахав, він мені показав, туди, я, да. Ну, все, він пішов за мною, вів я всю посадку. Ну, потім наші хлопці взяли його у полон. Полоненого до позицій українські бійці супроводжували теж за допомогою електронної пташки. Ефективніше, ніж як по правильному по книжці вражати цілі. Тому що на ціль може піти 30-40 снарядів, от. А ми це, як то кажуть, зводимо до мінімуму. От. І тим же самим можемо просто групу піхоти тими же самими вогами, чи гранатами, чи, як то кажуть, завчасними мінуваннями вражати. Ці два випадки красномовно підтверджують і те, що безпілотники – надійні помічники українських бійців на фронті, і те, що наші захисники – витончені майстри своєї справи. Даяна Левченко, Михайло Манелюк, Валерія Грода. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.